Мої вітання усім, хто у цій порі разом із Поділля Центр. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Рибак. В прямому ефірі тема, і нині говоримо про перспективи соціально-економічного розвитку нашого краю на прикладі перемог та поразок обласного центру. Чудово Хмельницький асоціюватиметься в національній системі координат як базарне місто, де шукати інвестиції для розвитку обласного центру за морями-океанами, а чи за принципом свій до свого по своє. Про це все сьогодні говоритимемо далі в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 700-776. Якщо у вас, шановний телеглядачу, є запитання або ж міркування з цього приводу, можете телефонувати, ставити їх, обдумувати уже зараз, але спершу пролог. Нідерланди зараз лідер за обсягом інвестицій в економіку Хмельниччини. Партнерство Україна-Голландія триває вже багато років поспіль. Деякі тамтешні бізнесмени навіть перебралися жити до України. Зараз я проживаю в Україні і відвідую також свою країну. І моя головна місія тут допомогти Україні, тому що я бачу великий потенціал в цій країні, зокрема у експорті товарів до Європейського Союзу. За перший квартал 2015 року на Хмельниччині обсяг експорту у Нідерланди – 3,5 мільйони доларів, імпорту – 1 мільйон. Хмельниччина досить цікавий регіон стосовно текстилю, мінералів і, можливо, і багато чого, про що ми не здогадуємося, але зараз Україна розкривається. І ще один голландський бізнесмен Арно Клейбрук добре розмовляє російською, а в Україні працює вже 15 років поспіль. Каже, українцям для плідної співпраці з голландськими бізнесменами варто змінювати і якість товарів, і сам економічний підхід. Вопрос не тільки в ціні, вопрос, звісно, в якості, вопрос і в логістиці, вопрос і в самій організації, наскільки вона готова вивести і працювати на довгосрочні успіхи в європейський ринок. Зараз же голландські підприємці подорожують Україною, оцінюючи перспективи. До візиту у Хмельницький вже встигли побувати в Івано-Франківську, Львові та Одесі. Отже, про інвестиційну привабливість обласного центру та про соціально-економічний розвиток міста Хмельницького сьогодні говоримо із гостями студії в прямому ефірі. У нас сьогодні Лариса Лаврентівна Литовка, представник громадської організації «Дія громади», експерт в цих питаннях, та Сергій Манзій, голова постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку у Хмельницькій міській раді, депутат Хмельницької міської ради. Вітаю вас у нашій студії. І перше моє питання до вас таке, наскільки інвестиційно привабливою є Хмельниччина, на вашу думку, і, зокрема, Хмельницький як обласний центр нашого краю? Пані Ларисо, можливо, ви розпочнете? Як людина, яка працювала саме безпосередньо над залученням тих інвестицій. Знаєте, я хотіла би почати свою розмову з деяких цифр нашої статистики. Щодо Хмельниччини, якщо аналізувати залучені інвестиції за 2014 рік, то в загальному обсязі залучених інвестицій по Україні, то Хмельниччина виконує займає 0,4% від загальної суми. За нами тільки Чернівецька, Чернігівська, Тернопільська, Кіровоградська області. Тобто ми лідери з кінця? Ну, можна так сказати, якщо брати до уваги всю Україну. Якщо аналізувати місто Хмельницький в нашому регіоні, то найкраще в цьому питанні – це Кам'янець-Подільський район. Хмельницький по обсягах займає 15% від загального обсягу інвестицій, які були вложені станом на 1 січня поточного року. Сергій Володимирович, ваша думка, чому так склалося? Здавалося б, обласний центр, маємо купу сателітів, маємо все-таки той потенціал, який був підприємство ще з радянського періоду, і працювало багато підприємств досить серйозних, і точна механіка, і електроніка, і здавалося. Доброго вечора, по-перше.
Шановна телеведуча, доброго вечора, шановні телеглядачі. Ну, так як ми сьогодні будемо говорити про економіку, я би хотів би почати трошки з цифр. Значить, що стосується 2014 року, то в місті Хмельницькому було засвоєно інвестиції внутрішніх, тобто це внутрішній інвестор, це наші виробники, наші підприємці, на суму більш ніж 2 мільярди гривень. З них це кошти вкладені в будівництво житла, квартир і житлових будинків. 60%, тобто 1,2 мільярди гривень. Що стосується коштів, які вкладені безпосередньо в виробництво, про те, що ви тільки що говорили, так, то з загальної суми інвестицій в виробництво було вкладено 24% цих коштів. Це близько 500 мільйонів гривень. Це ті кошти, які пішли на модернізацію, на розвиток тих підприємств, які в нас сьогодні є на теренах нашого міста. Як на мене, 2 мільярди гривень, навіть, здається, голос мільярди, але в гривнях і в нинішній системі координат, і це і так само 500 мільйонів, це не дуже велика сума. Ну, ми йдемо далі, я тільки почав, так? Абсолютно праві. Що стосується іноземних інвестицій, то на протязі 2014 року в місто було вложено близько 28 мільйонів доларів. Тобто, якщо перевести в гривні, це близько 600 мільйонів гривень іноземних інвестицій. І якщо сьогодні ми ці іноземні інвестиції візьмемо і вирахуємо, скільки прийшлось на душу населення в місті, то що ми будемо мати? Що приблизно на одну людину, проживаючи в місті, ми отримали 108 доларів інвестицій у рік. І якщо цей показник порівняти з іншими показниками, то що ми маємо? Що у середньому по Україні ця цифра в 10 разів більша. Тобто в середньому по Україні сьогодні на душу населення 1072 долари іноземних інвестицій. Навіть якщо брати і порівнювати з в середньому по області, тому що якби ну місто флагман, це економічний центр сьогодні, так, то навіть якщо порівняти з показниками області, то по області в середньому на 2014 рік це 145,4 долара. Тобто в півтора рази більше інвестицій іноземних на душу населення в області, ніж в місті, ніж в обласному центрі. Так? А от тепер давайте разом з вами думати. Чому так сталося? І саме головне, що треба зробити, щоб цю ситуацію виправити? Так що... от, в чому проблема? В чому проблема? Чому ми маємо таку ситуацію? Так? Пані Лариса, напевно, почнемо. Я рахую, що основне, напевно, питання – це законодавство. Нестабільність законодавства, великі зміни. Друге, напевно, що... Але закон один для всіх, і для міста Хмельницького, і для Кам'янця-Подільського, і для Чернівець, і для Львова. Ну, можливо, є інші якісь принади інших регіонів, і інвестор туди більше піде. Він боїться йти, тому що відбувається на сьогоднішній день нестабільність законодавства, деяких нормативних актів. Друге, все-таки свою роль зіграли і воєнні події на сході нашої країни. Це теж немаловажний фактор, який відлякує в деякій мірі інвесторів. Пане Сергію, ну все одно, я от трішки з пані Ларисою не погоджуюсь. Хмельницький, Львів, Чернівці, Тернопіль. Маємо, слава Богу, немає в нас бойових дій. Не відбувається ота антитерористична операція, яка на сході. Але ми чомусь отам плентаємося в хвості. Все-таки інвестиційна привабливість Хмельниччини, вона ж, мабуть, не набагато менша, ніж, скажімо, сусідньої Вінниці чи Тернополь. Абсолютно з вами погоджуюсь, де в яких речах вона, можливо, і краще в місті Хмельницькому, ніж в містах сусідах. І війна сьогодні не може бути оправданням десь якихось дій, які невірні дії, які зроблені на рівні десь владних кабінетів. Так? Тому що ми знаємо приклад держави Ізраїль, яка зі свого самого першого дня існування весь час
воює, знаходиться в стані війни, але там нормально розвивається економіка, і це країна з одними з найвисокими показниками інвестиційної привабливості. А якщо говорити про інвестиційну привабливість, от тут ми повинні з вами дати собі відповідь. Ви дуже правильно почали свою розмову. Дійсно, є приклади місто Львів, є приклад навіть місто Кам'янець-Подільський, місто, яке знаходиться на території нашої області, але розвивається більш динамічніше, ніж наше рідне місто Хмельницьке. В чому справа? На мій погляд, справа в тому, що ми це міська громада, в першу чергу, разом з міською владою, разом з громадськими організаціями, спільно з підприємцями і бізнесом ми повинні розпочати діалог для створення цього інвестиційного клімату. На сьогоднішній день, знаєте, в нас якось от розвиток в нашому місті іде таким чином. Влада окремо, бізнес окремо, він собі заробляє свої кошти, він старається, щоб його менше бачили, щоб менше чіпали, спокійно. Тобто гроші люблять тишу. Так, гроші люблять тишу. От, тому, а влада любить себе, тому що владні кабінети, вони достатньо зручні, правильно, затишні. Ось, і влада робить там свої справи, які там вона повинна робити. Тобто десь там регулює якісь сфери бюджетної діяльності, так, десь освіта, десь медицина, десь соцзахист. І за бізнес нас пам'ятають тільки тоді, коли треба податки, треба надходження, або треба якісь там інші матеріальні речі для того, щоб допомогти владі в тих чи тобто інших випадках працювати. Тобто немає достатньої координації? Ну, тут навіть мова не в координації. Сьогодні, на мій погляд, в нашого міста немає самого головного, немає ідеї, немає стратегічного плану розвитку. А це план, який повинен бути простий, повинен бути зрозумілий кожному хмельничанину і повинен бути узгоджений всією громадою. Пане Сергію, про це ми поговоримо далі. Як мінімум більшою частинкою цієї громади, так? Але ми в прямому ефірі так, і насамперед телефонні дзвінки. Нагадаю, телефон для зв'язку 700-776. Ми працюємо для вас. Доброго вечора. Ставте свої запитання. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Доброго здоров'я. У мене таке питання. До кого можна звернутися, щоб отримати інформацію про об'єкт інвестування в нашому місті? От які направлення, які умови, ну таке інше. Дякую. Дякую. Отже, де можна дізнатися ту інформацію? І взагалі, чи є місце тим технопаркам в області і в обласному центрі? Можна. Будь ласка. Ну, дивіться, що стосується об'єктів інвестування, то треба якби більше трошки уточнити своє питання було глядачу. Чому? Тому що якщо сьогодні мова йде про про отримання десь земельної ділянки для того, щоб на ній можна було, скажімо, почати якийсь вид діяльності, то це на сайті міської ради постійно публікується інформація про проведення чергових конкурсів і аукціонів на землю. Таким чином на конкурсних умовах передаються в оренду ті чи інші вільні приміщення, які є сьогодні у власності міської громади, так? І для того, щоб інвестувати в такі об'єкти, інформація повністю відкрита, вона є на сайті міської ради, і з цим можна ознайомитись. Але чи достатньо цього для інвестицій, чи достатньо цього для економічного розвитку, на мій погляд, ні. Якщо питати, чи є в нас хоч жодне створене місце, де ми могли би, скажімо, зробити щось на кшталт чи технопарку, чи наукового парку, так? На сьогоднішній день ми цього також не маємо. А перспектива розвитку іменно за такими галузями. Тобто одна справа, коли міська рада передає з аукціону чи з конкурса в оренду на тих чи інших умовах земельну ділянку.
Це приватний підприємець чи підприємство саме собі визначає свій рід діяльності, платить певну суму коштів на аукціоні, бере цю земельну ділянку і починає її осваювати. Так? А потім передумало те підприємство і вирішило, що буде будувати щось інше, а чи доцільно його будувати для міста, для розвитку обласного центру, не зрозуміло. Ви абсолютно праві. І сьогодні ті місця, де могли бути створені якісь зони для виробництва, якісь зони для тих самих технопарків, ми маємо зони щільної житлової забудови. Так? Якщо ми вернемося до цих цифр, які я називав, то за всіх коштів засвоєних інвестицій в 2014 році 60,8%, тобто це більша частина, це будівництво власних квартир і власного житла. Але що таке сьогодні житло і що таке сьогодні будинки житлові? Це може бути тільки супутником. Тому що потяг економіки – це виробництво. І без виробництва житло, ну, воно не потрібне буде. Прийде той час, коли воно просто буде не потрібне в нашому місті. Довгий час, на протязі 15-20 останніх років, нашим основним локомотивом, який рухав, який був рушієм всієї економіки міста, це був Хмельницький ринок. Так? У нас на Хмельницькому ринку 30 тисяч торгових місць. Якщо скромно помножити на 3, тому що кожен прилавок, кожен кіоск, як мінімум, обслуговує 3 особи, так? То якщо як мінімум помножити на 3, ми маємо 90 тисяч населення. Практично половина міста була задіяна на роботу на ринку. Це свого часу дало поштовх великий для розвитку економіки, для розвитку різних секторів, сфери обслуговування. Абсолютно правильно. І саме головне, що це свого часу дало можливість, дало поштовх для накопичення капіталу, причому дуже багатьом людям в місті Хмельницькому. Наступний крок, який, знову ж таки, люди зробили самі, інтуїтивно відчуває всі нюанси ринку, так, вони почали гроші вкладувати в підприємства легкої промисловості. Починаючи з 2-3 швейних машинок десь там в підвалі, в гаражі, так, до, якби деякі з них вже виросли на сьогоднішній день до рівня потужних фабрик легкої промисловості, які сьогодні про подальший рух і кроки, і, власне, про ті технопарки згодом, спочатку дзвінки. Нагадаю, телефон для зв'язку 700-776. Ставте своє запитання, ми слухаємо вас. Алло. Доброго вечора. Добрый вечер. Меня зовут Евгений, частный предприниматель. И у меня такой вопрос. Какие сферы сейчас лучше инвестировать, так чтобы это было интересно и для города, ну и выгодно для предпринимателя? Пані Ларис, чи є такий моніторинг, в що вкладати, що зараз потрібно, і власне, що потрібно зараз для розвитку і міста, і області? Ну, напевно, будемо виходити з того, що на сьогоднішній день вже розвинуто, тобто розвивати те, що вже існує на сьогодні. На мою думку, по-перше, це легка промисловість. Це IT-сфера, дуже потужний цей напрямок. От, наприклад, в Хмельницькому національному університеті є лабораторія паралельних досліджень. Там досить потужні фахівці, які концентрують себе у цей напрямок, координують його. І я думаю, що в цьому майбутнє. Переробна промисловість. Адже правильно було зауважено про те, що Хмельниччина і Хмельницький володіє деякими запасами природних монополій, скажімо так. Так. От. Ну і не на останньому місці, напевно, торгівля все-таки. Тому що все, що виробляється, треба вміти і продавати. Оце такі основні напрямки. Хотілося б ще зауважити про промисловість, про ті об'єкти, можна так сказати, депресивні підприємства, хоча й нема такого поняття депресивні підприємства, депресивні регіони, але все-таки треба про них сказати, є в нас приміщення, які можуть використовуватися в розвитку, наприклад, машинобудування. Ми всі прекрасно знаємо наші підприємства, які на сьогодні ще існують і розвиваються. Я рахую, це основні напрямки на сьогодні, які може розвивати місто. І робоча сила може бути задіяна, в тому числі і з ринків. Сергій Володимирович,
ринок, ну, будемо об'єктивно говорити, зараз працює значно не на ті потужності, на які навіть ще 3 роки тому. Людина запитує, в що інвестувати так, аби було вигідно і інвестору внутрішньому, і безпосередньо місту, на вашу думку? Ви розумієте, це питання, яке турбує сьогодні не тільки цю людину, яка безпосередньо дозвонилася в студію. Це то питання, яке, я думаю, турбує сьогодні більшість підприємців, більшість бізнесменів нашого міста. І це то питання, яке сьогодні повинно турбувати владу міську і громадські організації, громаду, які контролюють цю владу і всі процеси, які в нас сьогодні відбуваються в місті. Ви на початку передачі наповнили місто Львів. Так? Львів'яни зібралися, провели декілька круглих столів, декілька громадських обговорень, так? І вони визначили стратегію, чітку стратегію економічного розвитку міста Львів. Вони визначили ті напрямки, куди вони рухаються. Вони обрали 2 простих напрямки. Це розвиток туризму і розвиток IT-технологій. Так? І сьогодні вони розуміють, куди йде місто. Сьогодні вони під ці всі речі, то є все, що стосується туризму, все, що стосується IT, вони створюють умови для того, щоб і заходили інвестиції, і комфортно працювали ті підприємства, які вже працюють. Які тобто вже на ринку мають... з'явилася потреба в логістах. Абсолютно правильно. Абсолютно з'явилася правильно. Потреба в багатьох професіях, які раніше не були затребувані. Для Хмельницького який може бути рецепт соціально-економічного розвитку? Для Хмельницького мій рецепт сьогодні – це 2 стратегічних напрямки розвитку економіки міста. Це перше – це виробництво, легка промисловість. І друге – це торгівля. Про що сьогодні сказала пані Лариса, я погоджуюсь з цим, але це не повинна бути якась там думка якогось там одного депутата міського чи навіть там міського голови. Ні, це повинна бути спільна ідея громади. Чому? А чи є розуміння, от ви є головою постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку так. в міській раді, чи є розуміння, принаймні, всередині комісії депутатів? Всередині комісії і всередині депутатського корпусу розуміння є. Тепер тільки просто треба сьогодні наша задача організувати суспільний діалог, розумієте, організувати оцей круглий стіл, організувати ці громадські слухання, де ми разом. Представники влади, представники бізнесу, громадськість чітко відпрацюємо і чітко скажемо самі собі, да, ми сьогодні розвиваємо наше місто стратегічно в 2 напрямках. Для цього нам треба 1, 2, 3. Засучили рукава і пішли всі разом працювати. Тоді ми будемо бачити ефект від цих всіх речей. Що сьогодні треба зробити для покращення інвестиційного клімату? А це просто треба передбачити для основних галузей, ті, які ми хочемо розвивати, певні преференції для інвесторів і захист їхніх інтересів. І що все. Можемо вони... зробити на рівні місцевої влади і місцевих податків? Які преференції можуть отримати такі підприємства, на вашу думку? Якщо стосується міської влади і місцевих податків, перше питання. Треба, дивитися ті підприємства, які займаються виробництвом, ми можемо десь зменшити податок на землю, як мінімум. Так? Ми можемо сьогодні ініціювати звільнення цих підприємств від податку на прибуток, взамін цього цей прибуток, щоб вони направляли на розвиток свого виробництва. Що в нас в минулому році вже було на рівні держави запроваджено для легкої промисловості. І сьогодні багато підприємств легкої промисловості отримали поштовх для подальшого розвитку. Але ідей є дуже багато, механізмів теж дуже багато, але повинно бути в першу чергу розуміння всієї нашої громади, розуміння, куди ми йдемо і що ми робимо сьогодні. Так? Тому що в унісон повинні працювати всі органи. Як виконавча влада, так і державні структури. Ви ж дивіться, що сьогодні в нас відбувається. Рік, як податкові адміністрації заборонили здійснювати перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. Ви ж знаєте про це, угу. так? Давайте проаналізуємо бюджет. Що змінилося за цей рік? Я вам скажу, бюджет став тільки більший відносно минулого року. Тоді питання, а для чого така армія чиновників сьогодні? Для чого нам сьогодні
механізми стримування, контролю і заборони, замість якихось механізмів, які би створювали сприятливий клімат для інвестора. Пані Ларисо, а чи є в нас оті структури, які сприяють заходу тих інвестицій і зовнішніх, і внутрішніх? На сьогодні наскільки ефективно працюють ці органи і чим безпосередньо зараз вони займаються? Ну, насамперед, це облдержадміністрація, яка працює над цим питанням. Це міська рада, де є відповідний структурний підрозділ, який цим займається питанням. Є також державно-бюджетна установа «Хмельницький регіональний центр з інвестицій та розвитку». А саме, по-перше, для того, щоб залучити інвестора, треба мати базу. Що ми можемо запропонувати? Це стосується земельних ділянок, грінфілди і браунфілди, тобто пусті земельні ділянки, зелені, і там, де є якісь споруди. Це є промислова нерухомість, яка може бути запропонована. Чи є в нас вся ця база? От що ми можемо показати? Зайшов голландець, німець, там поляк і каже, я хочу працювати в місті Хмельницькому, покажіть мені, що у вас є, куди я можу вкласти гроші? Я думаю, що я так не перевіряла, ясно, що ці бази в органах влади. Але в державній бюджетній установі є такі створені бази для того, щоб надати повну вичерпну інформацію в цілому по регіону інвестору, який хоче бути тут присутнім. Пане Сергію, ваша думка і ваша інформація. Якщо говорити по обласному центру. Що стосується міста, на жаль, такої бази нема. На жаль, сьогодні немає розуміння бізнесу міста, куди ми рухаємося. На жаль, сьогодні сама велика черга в місті – це черга в службу міграційну, де люди беруть закордонні паспорти, далі стають в чергу в польське посольство, ось і виїжджають самі кращі. Тому поки в нас ще є час, поки в нас ще є шанс змінити все на краще. Крім того, люба криза – це момент, коли можна здійснити великий прорив вперед. Розумієте? Тобто, коли економіка розвивається нормально, нема скачків вверх-вниз, так? Тоді, якби, і великого прориву зробити важко. Так. А коли настає час кризи, коли настає час, коли ми повинні для себе вирішити, що для нас важливіше, яким буде наше місто, яким ми лишимо своє місто своїм дітям, чи нам буде важливо, як ми проживемо свої там, ну, роки, там, кому скільки Бог назначив сьогодні. Так? Тому що їхати сьогодні за кордон і створювати десь матеріальні блага іншої країни, працювати на валовий продукт іншої країни і в душі бути і кричати кругом, що я патріот, от я такий, бо я люблю Україну, бо в мене є там в кишені чи на пов'язці державний прапор. Так? Я це не рахую патріотизмом. Патріотизм – це кожнодневна праця на благо свого міста, на благо своєї держави, на благо своїх майбутніх потомків і що ми їм залишимо після себе. Давайте послухаємо, що цікавить наших глядачів і які міркування у них. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Говоріть, будь ласка. Алло? Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. У мене запитання до Сергія Володимировича. Я жінка перевізника, звати мене Наталя. Я хочу звернутися до вас, Сергій Володимирович, з таким запитанням. Не маючи своїх власних автобусів, маючи зв'язки з Мельником Сергієм Івановичем, ви обложили перевізників так званими поборами від 80 до 350 гривень. Ні за що. Поясніть, будь ласка, це питання, дайте відповідь. Пані Наталю, так? Да? Так, ну, дивіться, пані Наталю, для того, щоб пояснити вам це питання, ну, я думаю, часу в студії нам буде мало для цього, так, тому я особисто вас запрошую на підприємство, щоб ви глянули на ті умови, які створені, і які платежі, за що на цьому підприємстві беруться. Ну, я так розумію, просто почали вже передвиборча кампанія, і ми ще не раз почуємо цю історію про транспорт, про це все інше. На мій погляд, сьогодні в місті
створена нормальна транспортна система на переходний період переходу з малих транспортних засобів, які на сьогодні є, бусики, які в нас їздять по городу, це мерседеси чи ЛТшки, так, на більш крупногабаритний транспорт. Але це тема дуже велика, вона дуже ємка, тому якщо у вас буде бажання, будь ласка, я пані Наталю запрошую на підприємство, щоб глянути, що там відбувається на тому підприємстві, як підприємство працює. Ось які претензії є до керівництва підприємства, яким керівником якого я не являюсь, тому що власник сьогодні не є директором і не є керівником підприємства. Це такий самий інвестор, як сотні інших хмельничан, які інвестували свої кошти. Про транспорт ми поговоримо. Да, це, ну, окрема тема, це окрема розмова. Тема. Все-таки для реалізації тих амбітних планів і економічно привабливих проєктів необхідно навіть не гроші, а просто достатньо продуманого планування. А чи в цьому напрямку все гаразд в нас, в Хмельницькій області і в обласному центрі? Коротко, тому що в нас не так багато часу залишилось. Пані Ларисо, ну, як ви так вважаєте? Думаю, ще не все гаразд у нас в місті Хмельницькому з плануванням. Я з паном Сергієм згідна про те, що необхідно опрацювати, створити нову стратегію. У нас була вже стратегія, але наскільки вона виконана досі, я принаймні не бачу виконання цієї стратегії. В тих напрямках, які будуть запропоновані не тільки органами влади, а й бізнесом і громадськістю. І тоді приймати рішення, куди йде місто, в тому чи іншому напрямку, я так думаю. Сергій Володимирович, на вашу думку, чи все гаразд з тим плануванням, тому що навіть перевиконання бюджету і досить суттєве обласний центр має. Але наскільки ефективно вдасться використати ті кошти на розвиток міста, на розвиток виробництва в обласному центрі? Ну, дійсно, ви праві. Сьогодні ми маємо перевиконання бюджету міського у зв'язку з тим, що з 1 січня місту віддали такі податки, як акцизний збір на тютюн, на алкоголь і на паливно-мастильні матеріали. І якщо на початку року цифру закладали десь близько 8 мільйонів гривень отримати з цих податків, то на сьогоднішній день, вже коли пройшло 6 місяців, так, тобто перше півріччя, ми вже бачимо, що ця сума буде близько, ну, 60 мільйонів гривень. Яка буде сума цих податків до кінця року, це вже ми десь будемо бачити ближче до кінця року. Тому сьогодні... Чи є можливість зараз їх перерозподілити і саме спрямувати на розвиток міста і на створення того виробництва? От саме для того, щоб розглянути ці всі питання, які ви сьогодні кажете, ми завтра на 15.00 збираємо засідання своєї комісії, де ми і розглянемо, по-перше, надходження цих коштів, а друге, перспективи засвоєння цих коштів. На цю комісію я вже сьогодні офіційно запрошую вас як представників преси. Хоч напередодні дня журналіста, я думаю, що вам буде важко десь викроїти декілька хвилин, але я запрошую вас на засідання комісії. Крім того, свої засідання комісії ми проводимо відкрито. Запрошуємо туди любих представників громадських організацій, представників бізнесу. І я стою на тих засадах, що сьогодні ми мусимо почати діалог, кінцем якого буде чітко визначення стратегії розвитку міста, чітко визначення напрямків, які будуть мати преференції в своїй комерційній діяльності, так, напрямків тих, які будуть для нас сьогодні важливими для того, щоб робити для них сприятливий інвестиційний клімат. У нас є програма соціально-економічного розвитку. Вона з року в рік приймається. Дуже багато пунктів в ній, ну, номінально переходять з року в рік і залишаються невиконаними. Як зробити так? Рецепт є у вас? Так. Як? Це... Щоб вони все-таки були виконані і от те виробництво, за рахунок якого має жити місто, було реалізовано. Розумієте, особисто от ми, коли приймали і голосували на комісії за програму цього року, ми її навіть не розглядали, ми сказали так, ми автоматично за нього голосуємо, тому що такі програми економічного розвитку, вони переродились сьогодні в
програму, яку треба прийняти для того, щоб різні відділи і структури виконавчої влади мали можливість перерахувати кошти туди чи інше. Розумієте? Будемо сподіватися, що такі програми будуть все-таки не номінальні, а реальні. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас. Час наш вичерпаний. Дякую всім, хто був з нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Це була тема. Побачимось незабаром.